Тепер ми поставимо ще кілька запитань людині, яка завжди равновіддалена від усіх політичних сил, але при цьому дуже добре поінформована. Олександра Мартиненко, гендиректор агентства «Інтерфакс Україна», на зв'язку зі студією нашої програми. Пане Олександре, вітаю вас. От скажіть, за вашою оцінкою, чому влада вирішила перезапустити ЦВК? Що це може означати? Чи готуються до позачергових місцевих виборів? Чи це така завчасна підготовка до реалізації Мінських угод, де також є питання про вибори? Ну, або ніякої конспірології в цьому немає, вирішується лише питання контролю над ЦВК, скажімо. Ні, ви знаєте, я ближче до того, що ви сказали останнім, тому що мені здається, що оскільки попередня ЦВК, це правда, вона була сформована тодішньою владою і з політичних, прямо скажемо, міркувань, хоч незважаючи на те, що відпрацювала вибори, дійсно вона якісна, але тим не менше вона була, це політичний орган. І якщо змінилася влада в Верховній Раді, змінився баланс, з моєї точки зору абсолютно природне, що коаліція вирішила це зробити. Інша справа, що це було, як, ну, як тепер прийнято, дуже швидко, і що до чого ще не всі звикли до цього стилю роботи. А що стосується місцевих виборів і тим більше якихось рішень по Донбасу, знаєте, в місцевих виборах насправді центр виборчком на це мало впливає, як відомо. Там насправді працюють місцеві виборчі комісії. А центр виборчком тільки дає таку методичну допомогу. От. Ну а по референдуму, я думаю, що це питання дуже далекого майбутнього. Ну, дуже далеко в наш час все змінюється і все пришвидшується, але, я думаю, мінімум півроку ми про це навіть говорити не будемо. А далі життя покаже. Що покаже життя нам зараз? Цього тижня було декілька суперечливих рішень. Про ЦВК, наприклад, про нову судову реформу, про збільшення повноважень генпрокурора. От як на це можуть відреагувати західні друзі України та Євросоюз? Вони підтримають все чи будуть опонувати все ж таки по деяким питанням? Знаєте, західні друзі України приймають свої рішення по відношенню до влади з дуже багатьох факторів. І от в цьому плані формальне виконання чи виконання якихось умов, воно не стоїть на першому місці. Насправді вони дійсно розуміють, ну, по-перше, баланс сил в країні, кому насправді належить влада і підтримка цієї влади, як ми знаємо, вона досить висока. Звичайно, вони зацікавлені в тому, щоб всі рішення приймалися відповідно до процедур західної демократії і до демократичних процедур. Але я думаю, що певним чином вони можуть на це, якщо не повністю закрити очі, але просто не сильно, не активно реагувати на такі от порушення інколи регламенту, якщо вони бачать, що ці рішення мають якусь логіку. І ця логіка їх влаштовує. В даному випадку, ну, знаєте, можна говорити все, що завгодно, але ми стоїмо на старті дуже серйозних реформ в країні. І політичних, і економічних, і всіх інших. І мені здається, що відношення наших партнерів буде виходити від відношення до цього процесу реформ, до їх кінцевої мети, а не до відповідності там регламенту Верховної Ради. Ну і ще у мене до вас одне питання. Зробіть, будь ласка, прогноз. Як довго фракція «Слуги народу» так масово, без великих скандалів, буде підтримувати усі ініціативи президента і партійного керівництва? Знаєте, люди там різні. Ми все про це знаємо. Фракція не чорна, не біла і не чорно-біла. Вона різнокольорова. І, звичайно, є люди, які відрізняються по статусам, мажоритарники і списочники, і ми бачимо вже їх різне ставлення до ідей про там квазі-імперативний мандат. Є люди з різних регіонів, які взагалі з різними точками зору по різних, знов-таки, питаннях. Тому я б скажу так, що буде дуже важко втримувати, звичайно, всіх людей в рамках одноголосного голосування за всі пропозиції. І насправді в цьому нічого поганого, з моєї точки, немає. Нічого страшного, навіть якщо всередині цієї фракції будуть різні точки зору і буде діалог. І нехай це буде. Я впевнений, що парламент паралізований не буде. В будь-якому випадку він буде приймати рішення. Якщо якась частина «Слуг народу» буде голосувати проти, я думаю, знайдуться люди, які підтримують всі рішення за меж цієї фракції, ми знаємо,
що є у них ресурс. Але, знаєте, я взагалі вважаю, що цей діалог внутріпартійний «Слуги народу» з різними точки зору, він в інтересах суспільства, щоб воно дійсно, ця партія не перетворилася в відомий всім зразок на кшталт КПРС. Будемо на це сподіватися, дійсно це в інтересах усіх нас. Спасибі вам за ці відповіді. Олександр Мартиненко, гендиректор агентства «Інтерфакс Україна», був на зв'язку зі студією нашої програми.